Всім привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». І сьогодні я постараюсь більш детально розповісти про те, чим відрізняються плити типу Standalone від плит типу ICW. Буде цікаво та корисно. Поїхали! Ви вже знаєте про те, що бронеплити поділяються за розміром, рівнем захисту, композитом, геометричною формою тощо. Проте, що ж це за така приставка біля назви бронеплити? STA або ж ICW? Власне, це є абревіатурою, де в свою чергу STA означає Stand Alone, тобто та бронеплита, яка працює по заявленому рівню захисту без додаткової підложки, сама по собі. І приставка ICW означає In Conjunction With, тобто та бронеплита, яка працює по заявленому рівню захисту в парі з додатковим м'яким балістичним захистом. Давайте розберемо разом, для чого ж нам потрібні плити, які самостійно не здатні забезпечити заявлений рівень захисту. Насправді все логічно просто. Такі бронеплити мають нижчу вагу. Як правило, це приблизно 10-15% відносно таких самих плит, але типу стендалон. Ці бронеплити призначені для використання в армійських системах, тобто в тих жилетах, де і так по всій площині великі встановлено м'який балістичний захист. Відтак, дублювати частину балістичного пакета на плиті і в самому жилеті немає сенсу. Проте, якщо для вас важлива мобільність і ви використовуєте плитоноску, то бронеплита типу ICW точно не ваш вибір. В плитоноску потрібно встановлювати виключно плити типу Standalone. Власне, можна встановити плиту типу ICW і додати до неї м'який балістичний захист. Але такий композит, сумарно, буде важчий, аніж єдина плита типу Standalone. Для порівняння. В правій руці у мене знаходиться керамічна бронеплита композиту карбід кремнія 6-го рівня захисту за ДСТУ розміру медіум типу ICW. Ця бронеплита має вагу 2 кг 850 грамів і товщину 20 мм. А в лівій руці у мене керамічна бронеплита також композиту карбід кремнія 6-го рівня захисту за ДСТУ розміру медіум, як бачите. Проте ця бронеплита типу стендалон, і вона має вагу 3 кг 50 грамів, тобто 200 грамів різницю, і товщину 22 мм, тобто те, що на 2 мм товстіше, ніж плита типу ICW. Виникає логічне запитання, як відрізнити плиту типу ICW від плити типу стендалон, щоб використовувати саме те, що вам потрібно, і бути впевненим у своєму бронезахисті. Зробити це достатньо просто, адже зазвичай ця інформація зазначається на самій бронеплиті. І, як правило, на плитах типу стендалон, тобто ті, які працюють самі по собі, немає ніякого додаткового напису. Тобто тут зазначена лише службова інформація, яка вказує на те, від яких куль захищає бронеплита. Але на плитах типу ICW обов'язково є примітка. Тобто ось цей третій рядочок, де написано In Conjunction With. І зазначено рівень м'якого балістичного захисту, з яким працює ця бронеплита. А на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити важливих оновлень. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісну броню від перевіреного виробника.